Є полковники по 2500, є в нас майори, які 1500 мають, є різні пенсії. Коли пішов з поліцією, такий самий висловив, старший прапорщик, в нього 4200. От така різниця. Диспропорції величезні і дискримінація. Не допустити того, щоб був новий закон, то що вітає в облаках, де нас опускають, понижують на соціальний захист, і не буде наша пенсія залежати від грошового забезпечення військових. В минулому році був прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підвищення пенсій, і даним законом прикінцевими положеннями було доручено Кабінету міністрів розробити законопроект щодо перерахунку пенсії військовослужбовцям. На сьогодні даний законопроект обговорюється і знаходиться на розгляді в усіх силових структурах і відомствах, в усіх міністерствах.